Все молимо за упокоєння душі спочилих рабів Божих, які загинули в 33-32 році в час Голодомору. У селі Лисогірка Меджибіської громади правлять панахиду на братській могилі померлих в роки Голодомору. Тут встановили хрест із пам'ятними датами. 30 людей прийшли сюди, аби вшанувати пам'ять односельчан, розповідає місцева жителька Парасковія Лукашенко. Прийшла, щоб пом'янути загиблих, хто погиб. Діти казали, що діти з голоду вмирали, люди з голоду вмирали. Чужі люди розказували, що батьки було такі сім'ї, що батьки їли своїх дітей. Нігтики знаходили, зварили холодцю з дітей, і нігтики знаходили, що вони дітей своїх їли. Місцева жителька Ганна Панчук розповідає, за словами очевидців, селом їздили і збирали тіла померлих від голоду. Брали ще полуживих на підводу і каже, беріть мене, я все одно помру, беріть мене. Мама 17-го року була. Ну, то казала, що голод був, збирали гнилу бараболю, їли, щави їли. Патрони Данила, Ганна, Стефана, Юстина і Сергія, Кості, Ілія. Єдиний чоловіколюбець. 100 людей в роки Голодомору 32-33 років померли у селі Лисогірка, розповідає бібліотекарка Раїса Дідик. Цифру називає зі свідчень, які вдалося отримати від очевидців тих подій. Імена померлих записали в книзі пам'яті жертв Голодомору. Помирали люди на вулиці, їх підбирали вже сусіди всі, то вони їх вже хоронили оцю могилу, де вже всі зібрані були, які під час Голодомору. Кандидат історичних наук Віталій Галатир телефоном розповів, Голодомор 32-го та 33-го років був спланований та організований радянською владою, аби знищити саме український етнос. Про це свідчать архівні документи. В народі цю постанову називали законом трьох колосків. Ну, а також висловлювання самих керівників Компартії, зокрема, влітку 1930 року Косіор заявляв, що селянин відмовляється збирати урожай, він хоче згноїти зерно, щоб задушити радянський уряд рукою голоду, але ворог прорахувався, ми покажемо йому, що таке голод. Свідчення очевидців Голодомору та імена жертв представлені в Національній книзі пам'яті. Вона видана в 21-му томі у 2008 році, розповідає заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко. Тут є дані із 17 областей України. Видання книги було зупинене. На 2008 рік, коли створювався цей музей, називалося число по Хмельниччині понад 34 тисячі жертв Голодомору, але ми маємо розуміти, що це число не остаточне. Із записаних свідчень, каже бібліотекарка Лисогірської сільської бібліотеки Раїса Дідик, за два роки Голодомору 30-х років у селі народилися 50 дітей, 30 дітей померло. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.